З 9 листопада на Мукачівщині тимчасово буде припинено газопостачання у 19 населених пунктах. Йдеться про села Горонда, Форнош, Нижній Коропець, Дерцен, Жнятино, Баркасово, Серне, Чомунин, Гать, Гуд, Запсунь, Косино, Попово, Готен, Рафайново, Шом, Батрать, Каштаново, Горонглаб. Всього це стосується 6225 споживачів. Відключення здійснює Закарпатське лінійне управління магістральних газопроводів. Фахівці мають здійснити перевірку новозбудованої магістральної ділянки газопроводу. Це дозволить диверсифікувати джерела надходження газу в нашу країну, а простими словами – створити умови для постачання газу з Європи в Україну. Це підвищить енергетичну безпеку держави, що надзвичайно важливо в умовах, які сьогодні склалися в країні. У такому разі обов'язок АТ «Закарпатгаз» – перекрити газопостачання до осель, а після завершення робіт – перевірити систему на герметичність, аби здійснити безпечне відновлення газопостачання. Роботи управління магістральних газопроводів проводитимуться з 9 по 14 листопада. Після цього АТ «Закарпатгаз» розпочне відновлення. Як пояснили, на підприємстві до робіт буде залучена максимальна кількість працівників, у тому числі з інших районів Закарпаття. Мешканцям названих населених пунктів слід завчасно підготуватися, у тому числі подбати про альтернативні джерела енергії.